Україна мусить вступити до НАТО вже найближчим часом. Сьогодні до облдержадміністрації завітав голова громадської ліги «Україна-НАТО» Сергій Джерчі, який розповів, наразі нашій армії не потрібно переозброєння для вступу до організації. Керівництво ОДА у свою чергу вважає, співпраця з військово-політичним блоком посилить незалежність України. Тому це питання слід вирішувати якнайшвидше. Для цього необхідно підготувати населення, визначити чи чітку позицію влади та переконати європейські країни, що наша держава може стати повноцінним членом Альянсу. І цілком ймовірно, що Україна може зробити такий відповідальний крок вже найближчим часом. Нема підстав не допомагати нам. Ми маємо знати хартію про особливе партнерство, ми члени програми «Партнерство заради миру» з НАТО 20 років, ми фактично стратегічні союзники НАТО.